На годинниках 7 говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Стас. Вітаю. За минулу добу на Сході втрат серед українських військових немає. Утім, російські найманці й далі нехтують мирними домовленостями. За добу окупанти двічі вели вогонь по позиціях армійців зі стрілецької зброї. На Донецькому та Маріупольському напрямках атакували Авдіївку та Водяне. І по захисниках Новолуганського російські окупанти прицільно б'ють із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на цій ділянці фронту розкаже Ірина Баглай. Вони, в принципі, зараз нас бачать, можуть відкрити вогонь. Ця ділянка на передовій прострілюється з кількох сторін. На горизонті відніється окуповане Дебальцеве з одного боку і захоплений Вугледарськ з іншого. Олег попереджає про загрозу, хоча й знає, на фронті оголошено хлібне перемир'я. Два вистріли із турі були через по нашим позиціям, потім із АГС стріляли, із СПГ стріляли. Це перемир'я таке в них. У той же час нам стріляти взагалі не можна. Бойовики користуються тим, що наші військові дотримуються наказів і просто на очах бійців загоняють танки та БМП. Олег бачить це на власні очі, адже бойовикам довелось гнати техніку по відкритій ділянці степу. Бо він танк. Коли ми бачимо, що танк, то танк. Коли БМП, то БМП. Ну, то на розсвіті сьогодні зайшли. Один? Один танк, так. Да. І 4 БМП. Заводили. Вони тільки утром, вони і ночі їх заводять. В'ячеслав не відводить очей від позиції ворога. Вон в домиках стоять СПГ, РПГ, пулемети стоять тяжелі у них. Звідти бойовики нещодавно прикривали підхід своїх штурмовиків. Намагались відволікти піхотинців від прориву. Вони з усіх сторон лупили по нам, щоб ми голову не висунули, не наблюдали за ними. В наглую. Якраз обстріл був, коли вони тури прикривали. Якщо важка артилерія мовчить, то з гранатометів бойовики стріляють ледь не щоночі. Від такого пострілу з гранатомету не вберегли навіть оці укріплення. Двоє бійців, які в цей час спостерігали за противником, отримали поранення. Їх виносили на оцих ношах, які закривавлені досі тут. Один з бійців помер у лікарні. Тиждень тому Дмитро теж був на цій позиції. Пощастило, був в укритті. Ось осколки, був алюміній. СПГ був. Більше всього це був. СПГ, кумулятив. Нав'язаний? Тому що він вдарив у мішки, мішки розлетілись, струя пішла і зачепила хлопців. Тож бійці готуються до реалістичного прогнозу. Поки що тихо. Але я думаю, що до кінця дня так же само буде і АГС, і СПГ, і інші калібри. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Лікарі Охматдиту борються за життя 8-річної дівчинки, яка зараз у комі після отруєння в дитячому таборі Славутич. Напередодні у Переяславі Хмельницькому 12 дітям стало зле. У якому вони стані тепер та які ймовірні причини отруєння, дізнавались наші кореспонденти. Для 12 юних гімнасток відпочинок у приватному таборі Славутич закінчився ледь розпочавшись. Після вечері дітям стало зле. Спочатку живот, потім чуть-чуть тошніло, а потім сильно почала тошніти. Стан однієї з дівчат особливо тяжкий, дитина в комі. З центральної районної лікарні в Переяславі Хмельницької її терміново доправили до реанімації столичного Охматдиту. Остаточного діагнозу лікарі наразі не розголошують на прохання батьків. Утім, є кілька припущень щодо причин отруєння. Это могло быть и инфекция, которая попала с пищевыми продуктами, с водой, через грязные руки, потому что инфекционный фактор, он пока что как бы ведущий здесь. Состояние ребенка крайне тяжелое, но стабильное. У табір лікарів викликали не одразу. Оглянути дітей медики змогли лише на другий день після отруєння. Правоохоронців, прокурора та представників обласної влади на територію табору теж спочатку не пускали. Довелося чекати кілька годин. Допустили нас тоді, коли пані директорка прибула до цього табору. І після перемовин зі мною, після пояснення, що її дії перешкоджають нашим діям, як представникам державної влади, вона допустила комісію до роботи.
Зараз у Держспоживслужбі досліджують проби їжі, якою годували дітей, а прокуратура відкрила кримінальне провадження. Решта гімнасток, які отруїлися, потроху одужують. Деякі батьки забрали малечу додому. Зараз у таборі залишається 200 дітей. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Масштабний імпорт підробних пестицидів викрила СБУ. Контрафактну продукцію шахраї продавали в Україні під маркою європейських брендів. Протягом 2 років завозили фальсифікат через морські порти. На складах Київщини та Вінниччини оперативники виявили близько 1,5 тонн хімікатів на суму майже 18 мільйонів гривень. А на Житомирщині поліцейські затримали вантажівку, яка перевозила величезну партію бурштину. 80 мішків із майже 2 тоннами сонячного каміння, наймовірніше незаконного видобутку, водія вилучили. Наразі тривають перевірки щодо походження та призначення вантажу. Сьогодні в Україні День національної поліції. Службі виповнюється 3 роки. До професійного свята правоохоронці розказали про свої здобутки в розкритті злочинів та показали озброєння. У Чернівцях на Соборній площі зібралося кілька тисяч людей. Спецпризначенці, кінологи, патрульні, слідчі. Татус працює в поліції, досить довго вже працює. Вітаємо його, бажаємо, щоб він служив Україні, щоб наші всі поліціянти служили Україні, були вірні Україною. Розпочинає святкування з присяги нових копів. Потім хвилиною мовчання вшановують загиблих правоохоронців. Далі виступ спецпризначенців. Захист від прямого удару ножем спереду. Тут і своєрідна виставка зброї та спецзасобів. Усі тонкощі своєї роботи демонструють експерти-криміналісти. Можна виготовити свою дактилокарту і забрати її з собою. Можна виявити свій слід пальця руки і забрати його з собою. Ну, або можна нас розпитати про щось, ми розповімо. Відзначили свято і в Івано-Франківську. Офіційно, біля будівлі обласної адміністрації. Кілька сотень поліцейських різних підрозділів вишукувалися на площі. Священнослужителі помолилися за здоров'я і безпеку правоохоронців, найвправніші, що отримали грамоти та нагороди. На сьогоднішній час робота поліцейського є досить складною, тому що він стикається кожного дня з різними викликами в своїй професійній діяльності. І, звичайно, це є дуже складно для нього. І, звичайно, складний темп роботи і життя, потрібно все встигати. У Дніпрі на фестивальному причалі облаштували міні-виставку. Тут спорядження правоохоронців, зброя, бронежилети, спецзасоби захисту і обладнання. Для своїх автівок вишукувалися й патрульні. В першу чергу, що це все-таки праздник для органів внутрішніх справ, для поліції непосредственно. Минуло 3 роки відтоді, як поліцейські вийшли на вулиці Дніпра. І за цей час, кажуть, їм вдалося завоювати довіру людей. Область є одним з лідерів із розкриття правопорушень. Ані на оснащення, ані на зарплатню журналістам не скаржилися. За чесну та віддану службу з нагоди професійного свята найкращих поліцейських відзначили табельною зброєю, подяками та нагородами. Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк, Жанна Дучак. Новини телеканал «Інтер». Пластиковий пакет – це не модно. З таким гаслом напередодні в столиці відбувся флешмоб. Учасники акції показали, як надмірне використання поліетилену забруднює довкілля. Щорічно кожен українець використовує близько 500 пакетів, і тільки 1% із них переробляється. Активісти закликали людей відмовитися від використання пластику на користь паперових пакетів чи торбинок. Найбільша проблема в тому, що вони є безкоштовними, тонкі поліетилені пакети. У нас немає стимулу до використання більш екологічних альтернатив. Це може бути біопластик з кукурудзи, олій та целюлози. Це вже дуже поширена практика в Європі, наприклад, у Франції, в Італії, в Індонезії, з касав. Мені кажеться, що такий образ, він діє, тому що всі мої знайомі, коли побачили цю інсталяцію, то одразу, ну, Боже, як страшно, а що це? Поки що це всі новини, побачимось з вами о 8:00.